Новенька та сучасна сімейна кімната тепер є і у столичному Охматдиті. На всю Україну спеціально відведених приміщень для сімей хворих – одиниці. Столичній дитячій лікарні пощастило цьогоріч отримати таку кімнату. Відкрити новинку приїхала і профільний міністр. Яка вона ця кімната та чи залишиться вона єдиною на всю столицю, розкаже Тетяна Попко. Ірина разом зі своєю новонародженою онукою зараз на лікарняному ліжку. В час, поки дитина відпочиває, бабуся може прийти до нової сімейної кімнати, яку відкрили у столичному Охматдиті. Нам підказали, що є така кімната. От. Ми тепер чергуємося з дочкою, так? Тому що дуже психологічно тяжко знаходитися в одній кімнаті з дитиною. Так? Постійні процедури, постійні кормлення, стежування, да, укольчики різні. Да? Це дуже тяжко психологічно. Відпочити, поїсти та просто розслабитись сюди проходять рідні маленьких пацієнтів. Інтер'єр спеціально оформили так, аби родичі могли почуватися, як удома. Однак так пощастило не усім. Адже на всю Україну таких приміщень всього три. І лише цього року новинка дісталась і до столиці. Тут приходиш, розслабляйся і можеш поспілкуватися з другими мамами. Я зразу прийшла і звернула увагу, наскільки тут уютний домашній дизайн. Потім є чай, кава, можна з цукерочками. Територія – 63 квадратні метри. Тут три кімнати, коридор, кухня та вбиральня. В кожній кімнаті спеціальні крісла, які механічно розкриваються. На кухні ж можна почастувати чаєм або принести із собою їжу і в спокійній атмосфері поїсти. І навіть коли ти хочеш побути на самоті, як мама, важко хворої дитини в реанімації, деколи вона також хоче побути на самоті своїми думками. І вона на сьогоднішній день має таку можливість відійти від тих хоча б на долю секунди від тих проблем і комфортно просто посидіти. Кімната в Охматдиті вміщає 13 людей. Прийти сюди може будь-хто із рідних діток. Абсолютно безкоштовно. А перебувати тут можна 24/7. Концепція сімейної кімнати – це дім поза домом. Створити таку атмосферу, щоб люди, приходячи сюди, забували, що вони в лікарні. І щоб їм здавалося, що вони просто прийшли або додому, або зайшли в гості до своїх друзів. Медики стверджують, що такі умови допомагають батькам трохи відпочити і з відновленими силами допомагають малюкові боротися з хворобою. Адже якщо дитина бачить рідних в гарному настрої, то й одужує швидше. Бо коли дитина лікується, вона дивиться на своїх батьків, як батьки є виспані, нагодовані і задоволені, тоді вона дивиться на батьків, батьки є задоволені, і тоді вони можуть легше співпрацювати і допомагати нашому чудовому медперсоналу, які надають найважливішу частину цього, а це є саме лікування наших маленьких пацієнтів. Профільний міністр запевнила, нова кімната повністю орієнтована на пацієнта та його родину. Адже коли кімнату створювали, врахували інтереси пацієнтів, їх батьків та персоналу, провівши спеціальне опитування. Це допомагає, щоб розвивати філософію трансформації системи охорони здоров'я, де пацієнт є в центрі уваги, а тут пацієнт є наша маленька дитинка, яка або народилася, або вже дитиною захворіла, і її найкраще, щоб були їхні рідні біля них. Нагадаємо, сімейні кімнати вже є у Львові та Вінниці. Наступного ж року таких приміщень планують зробити ще два. Де саме їх розмістять, поки невідомо. Тетяна Попко, Євген Падері. Новини «Правда тут».